Слава Господу! Слава. Бог Він є чудовий, Він є прекрасний, Він є е, незмінний в своєму слові. І вчора на молодіжці була доволі цікава тема. Е, заохочували молодь жити переможним життям. І таке до вас запитання, що перешкоджає людям жити переможним життям? Які чинники або які фактори може. Наприклад, для вас, для, для християн, що ваше життя таке приходить, і вам потрібно перемагати щось. Гріх, лінь, сумніви, плоть свою. І можливо ця картинка вам чимось допоможе. І ще… Спокуси. Для того щоб нам на перешкоді до переможного життя стоять спокуси. Наше сприйняття, їх, як ми з ними боремось, і тому подібне, воно впливає на нас. І хотів би я зачитати разом з вами текст. І сказав він до учнів своїх: неможливо, щоб спокуси не мали прийти. Але горе тому, через кого приходять вони. Краще б такому було, коли б жорно млинове, на шию почепили та й кинули в море, ані щоби спокусив він одного з малих цих. В цьому контексті говориться, що спокус, спокуси, вони прийдуть, вони вже прийшли, вони будуть траплятися в нашому житті. Хочемо ми того, чи не хочемо, чи ми різноманітними Сторонами будемо намагатися їх обійти, вони є. Але як ми будемо на них реагувати? І цікаве таке порівняння у Ісуса, що краще було би взяти цей камінь. І мені стало цікаво, я в одному джерелі прочитав, що товщина цього каменю 25 сантиметрів і в діаметрі він 1 метр. Це не маленька каменюка. Саме собою, просто, як то кажуть, кинутись з моста, то це ймовірний результат. А це набагато страшніше, якщо через когось прийде спокуса для малих цих, якщо хтось спокусить. Спокуса з єврейського – це пастка, капкан, яма. Словник Ожегова говорить, що. Це щось привабливе, щось, що притягує наш погляд, наші бажання. Спокушати це зваблювати, викликати бажання щось зробити, подавати привід для гріха. І спокуситись це спотикнутись, впадати в оману, в заблудження. Це те, що просвідкувалося вище у віршику, який ми зачитували. Як важливо кожному з нас пильнувати. І про це протягом цього вечора, я думаю, ви вже спостерігали, що стій строжі свого серця. Перемагай. І вчора ми також про це говорили. Спокуси, вони є видимими і вони є невидимими. Ви з цим згодні? Добре. Видимі, це, наприклад, якщо брати з Біблії, то. Коли Ісус був ведений Духом в пустиню, Його там диявол спокушав. Це були видимі такі спокуси, Він пропонував одне, друге, третє, і Христос він словом давав відсіч. Наступне це невидимо, коли Петро, ми читаємо Це в Матфія, каже, що нехай. Нехай цього не буде з тобою. Але до нього Ісус чітко сказав: відійди від мене сатана, ти мені спокуса. І здається, що Петро говорить: ну, по плоті, вроді би, як би можна було би і погодитися. Але ні, Ісус в цьому побачив щось більше. Як важливо кожному із нас, коли вийдемо це простіше. Ми розуміємо, опа, все, справді, це, мені треба цього остерігатися, це мені не потрібно, я маю від цього відділитися. Тому що я це бачу, я розумію, що це є перешкодою для мого християнського життя, для мого святого і побожного життя. Я маю від цього відділитися. Але не завжди ми можемо дещо побачити. Диявол, він не дрімає, він і не спить. Він знає наші слабкі сторони. І якимось такими лазійками він буде намагатися, тому що він є ворог людської душі. І він бажає вкрасти. І різноманітними методами захоче цього досягати. Не обов'язково видимі, але є і невидимі. Якщо ми не будемо перебувати в Слові Господньому, якщо ми не будемо молитися, не пильнувати над своїм святим і побожним життям, ми зможемо пропустити цей гол. Ми можемо отримати в своє життя поразку через деякі невидимі речі, які ми можемо не попильнувати, через що приходять до нас спокуси, приходять через поганий приклад. Людей. І щось зір мене підводить. 1 Коринтянам, 10 розділ, 31 32 вірші. Тож, коли ви істе, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть. Не робіть спокуси юдеям та геленам та церкві Божій. В цьому тексті йдеться про те, щоб ми турбувалися про е е е тих, хто є поруч із нами. Для того, щоб не бути для когось, як в першому тексті ми зачитали, щоб не бути комусь спокусою. Наприклад. Задля блага того, хто є поруч зі мною. Наприклад, Павло він казав, що я для тих є тим, і він вважав на кожну людину, кому він служив. Так само, коли ми є в церкві Христовій, ми маємо зважати на те, що прийнято в нашій церкві. Якщо є певні речі, які нам не рекомендовано робити, але ми це робимо, хтось зі сторони дивиться в смислі, чому він це робить, а мені не можна? Тобто своїм досвід, своїм прикладом ми можемо когось із менших. Спокусити, подати поганий приклад, і це в людини буде навіювати. Як так? Чому він собі це дозволяє, а я маю від цього утримуватись? Наступний текст він також, але трохи має на тебе, ми маєш ти тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балак, покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви, і розпусту чинили. Також поганий досвід, і хтось його це підхоплює, щоб такі речі вони зупинялися і не поширювалися це через серед народу Господнього. І через це також диявол працює через предмети. Псалом 106, 36 віршик. Почали служити божищам їх, котрі для них сіткою. Сталися. Потім там в наступному тексті говориться, що почали приносити своїх синів, дітей в жертви. Тобто нахилилося серце народу до інших речей, до інших богів, і сталася велика проблема. Наступне Матфія 5 розділ, 29, 30 віршик. Коли правдиве... Вибачаюсь. Коли праве око твоє спокушає тебе. Його вибора і кінь від себе. Бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до гієни все тіло твоє було вкинуте. І як правиця твоя спокушає тебе, відітни її кинь геть від себе. Бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до гієни все тіло твоє було вкинуте. Ще є місце в Біблії, що якщо твоє око, воно є чисте, то твоє тіло, воно чисте. Як важливо пильнувати над своїм життям, що ми переглядаємо, коли тяне, куди тянеться наша рука, куди прямує наша думка? Для того, щоб нам не впадати в спокуси? Через різноманітні. Обставини Матфія 31, 13 розділ, 20, 20 21 віршик. А посіяне на кам'янистому ґрунті, це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає Його, але кореня в ньому немає, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушається. Є різноманітні обставини. Не обов'язково навіть це брати, коли починаються гоніння, і хтось скаже, що ні, я з ними не був, я не знаю. Це абсолютно різноманітні можуть бути обставини, що моє близьке оточення, воно йде десь гуляти. І здається, що все, у мене всі обставини складаються, щоб з ними і піти. Але їхні гульки не на добро. І здається, що, можливо, я один раз, ну що то є? Що то є для мене, як для християнина? Але інколи обставини вони можуть зіграти проти тебе і проти мене. Тому важливо пильнувати, мати глибоке коріння в Ісусі. Христі, щоб не захитатися від найменшого подиху повітря, але бути міцними в Господі. Як перемогти покусом? мені сильно подобається, як Давид це оспівує в своїх псалмах. «Тенета шоолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті свої кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю, Він почує мій голос. Із храму свого і доходить мій зойк до лиця Його, вуші йому. І наступний непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє він почув. Витяг він із згубної ями, з богна болотистого, і постановив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста. Для нашого Бога хвалу нехай бачить багато хто. Пострах хай мають І хай вони мають надію на Господа блажена людина, що на Бога вчини свої... Твер... Твер... вчинила своєю твердиною. І не, звертається до пишних... І не зверталась до пишних та тих, що вони до неправди схиляються. Дуже гарно описує. А тепер перегляньмо на своє життя. Коли приходять випробування і спокуси в наше життя, що ми робимо? Як ми себе ведемо? Чи ми просто опускаємо свої руки і розводимо ними, що ну, ну з, ким не, з ким не буває? Другий раз. Ну, праведник вже сім разів паде і підніметься, ну, я ще встану. Чи навпаки, ти займаєш тверду позицію. Боже, я взиваю до тебе, зміцни мене. Ось тут в мене слабка є сторона. Своїми зусиллями зрозумійте, Своїми зусиллями ми можемо боркатись, ми можемо, як то кажуть, махати кулаками і бити повітря. Я справлюсь з цим. Тож попередній раз справився, я і другий раз справлюсь. Ні. Не справишся. Це омана. Лише з Господом. Ти зможеш стати на сторожі свого серця і дати відсіч. Ти ж одягнути броню, яка дасть тобі сили для перемоги. Зодягнутися в Божу зброю. Зотягнутися в Божу зброю. Не щось тимчасове. Вау, мені це нравиться. Я це вдягну. Ти будеш вражений, якщо ти це вдягнеш. Вдягни Божу зброю. Його оружейна, вона відкрита для того, щоб ти духовно зростав, духовно зміцнявся. Щоб ти не деградував якихось тимчасових відео і тому подібному. Але щоб ти зміцнився в слові Його. У вірі, щоб протистати твердою вірою. Це є важливо. І це є сильно. Визнавати перед Богом свої слабкості це, це не є щось соромне. Навпаки, це прояв нашої сили. Боже, я тут слабкий. Боже, в мене ну, немає сили. Але сильно йти. Зміцни мене. Зміцни мене, бо я цього потребую. І коли ми будемо так молитися, ви будете мати перемогу, і ви їх будете бачити. І вчора, в кінці, так для молоді це говорилось з братами, переможна слідую все, і я буду Богом для нього, а Він мене буде за сина. Мені буде за сина. Це прекрасно, прекрасно чути це від нашого Господа. Він бажає, щоб кожен із вас, кожен із нас ми були переможцями, щоб ми змогли наслідувати все, щоб ми могли назвати його своїм Богом, а Він нас буде назвати своїми доньками і синами. І це є це є сильно, це є важливо скинути. Ті пута, ті кайдани для того, щоб стати вільними в Господі, бо Він той, хто нас зміцняє. І хотілося би кожному із вас також залишити, щоб ви раділи маленьким перемогам. Не просто очікувати, що ось в кінці я виграю війну, і тоді, тоді буду святкувати. До великої перемоги йдуть поразки і є невдачі. Навчіться дякувати, бути вдячними Богові за невеличкі перемоги в вашому житті, і ви зможете потім насолодитися величчю тої перемоги в кінці вашого життя. Нехай Господь кожного із вас благословить жити переможним життям і бути переможцями. В господі.